Друзі, всім привіт! З вами канал Морослайф. Сьогодні пишу відео з вулиці. Сподіваюся, нам вітер сьогодні не буде заважати. Що хочу сказати? Маю до вас декілька важливих повідомлень. Перед тим, як почати, хочу сказати усім дякую, хто долучається до нашого збору на авто для хлопців ЗСУ, Куп'янський напрямок. Залишилось зібрати 80 тисяч гривень. І в першу чергу хочу сказати дякую всім вам, хто з нами. Потрібні ще кошти, потрібно закривати цей збір, щоб хлопці вже змогли купити собі авто і виконувати свої цілі та завдання. Тож, друзі, хто не байдужий, хто має змогу, хто зараз знаходиться в Чехії та за кордоном, дивиться наше відео. Посилання є під цим відео. Там є банка з українською гривнею, також є українські чеські рахунки. Будь ласка, долучайтеся, разом переможемо. Далі, що хотів сказати, це те, що відкриваються нові набори на роботи для тих людей, в основному біженців, хто зараз знаходиться в Чехії і шукає роботу. Пілзенський край, багато заводів, перераховувати їх не буду. Все це є в групі в Телеграмі, під цим відео є посилання, також переходьте, дивіться, там викидаю частенько ці повідомлення. Що хотів би зазначити, точніше, на що хотів би звернути увагу, це на те, що, на жаль, з дітьми не беремо. Чому? Тому що дуже мало місць, точніше, мало вільних кімнат. І є така умова, що навіть сімейні пари будуть проживати іще з кимось, тому що є проблема в тому, що мало житла. Але все це також поступово вирішується, де звільняються кімнати, то сімейні пари будуть переселятися окремо. Житло, відразу скажу, що поки що безкоштовне, але з 1 липня, як я вже раніше казав, будуть мінятися умови проживання, то, скажу так, деяке житло також залишиться безкоштовне. З деякого житла буде братися половина вартості, а деяке буде житло за повною вартістю. Все це буде вам розповідати ваш головний куратор, з яким ви будете зв'язуватися і, так сказати, розбирати це питання. Але поки що, на даний момент, і дівчата, і хлопці, чоловіки, і жінки до 50-55 років, в залежності від вашого фізичного стану, робота є. Тож, кому потрібна робота, будь ласка, звертайтеся. Ще є одне місце, також його давав у групі в Телеграмі, це Левосіце, завод ТРЦЗ. Там також відкриті набори для чоловіків і жінок. Але там є умова, треба хоч трошки володіти чеською мовою. Це не означає, що треба досконало розмовляти. Треба розуміти початковий рівень, тобто буде поговор, де ви будете зустрічатися із представниками фірми, і вони вам будуть задавати елементарні питання, і вам потрібно на них відповісти. Тож таке базове знання чеської мови, там агой, наскладаного і так далі. Житло там безкоштовне. Повністю це гуртожитки, недалеко від заводу, там 10 хвилин пішком можна пройти. Все це надається вам безкоштовно. Також, кому цікаво, що і як, також пишіть Viber, Telegram, відповім вам обов'язково. Тож, друзі, ось таке коротеньке повідомлення, яке хотів вам передати, записав. Обов'язково, якщо є якісь питання, долучайтеся. Також не забувайте, що в нас є програма консультація за донат. Якщо комусь щось потрібно з'ясувати, дізнатися, вирішити якесь питання, обов'язково звертайтеся, пишіть. Будемо вирішувати ваше питання та разом допомагати нашим хлопцям ЗСУ. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Ставте лайки цьому та іншому відео. Пишіть ваші думки в коментарях. Ну, а ми вже з вами зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Гарного дня!